Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У Тернополі на площі Героїв Євромайдану відбувся мітинг-реквієм за загиблими під час Революції Гідності. Вшанування героїв розпочали з показу документальної хроніки подій п'ятирічної давності. Участь у ньому взяли понад 500 осіб, це повідомив заступник начальника відділу комунікації обласної нацполіції Андрій Василик. Біля пам'ятника Небесні Сотні на моніторі показують кадри, зняті на Майдані. І на згадку про смерть у серцях заховали любов. Ми назавжди такі, як на фото за місяць до смерті. На мітинг-реквієм прийшла мати героя Тараса Слободяна, який брав участь у Революції Гідності. Марія Слободян розповідає, зв'язок з сином втратився у грудні 2013-го. Тіло знайшли в березні 2014-го у Сумській області. Втрата, яку ніхто не поверне, стає тільки важче, ні, легше. Мусимо змиритися, неможливо, сам тим просто мусить жити. Всіх важко, дітям важко жити, дружинам, а мамам то важко, бо втратити сина, то яка, не дай Бог нікому до такого дочекатись, щоб втратити дітей. Володимир Малишик прийшов вшанувати пам'ять про героїв Небесної Сотні. Чоловік каже, був на Майдані 18-20 лютого. Вшановуємо пам'ять моєї Небесної Сотні. Я був ті дні там. Тяжко розказувати. Душу розривають. І сльози заливають. Я не можу. Мені важко. Просто важко. Це моя дочка, в мене жінка була вагітна, 8 місяць був. Вона мене пустила на Майдан, я їй дякую за це. Боже врятувала мене від кульці, бо я між тими кулями. Вибачте, нет. Військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади Любомир Порожак також був на Майдані. Був на Майдані. Зараз я стою тут. Чую, що про Небесну Сотню, мурашки по шкірі йдуть і якось не по собі стає, коли я чую просто про тих хлопців, біля яких я поруч стояв і прикривав спину, так же само прикривали мої. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. День Героїв Небесної Сотні 20 лютого відзначають з 2015 року. Цього дня, 2014-го, на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. 11 квітня 2014-го Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих Героїв Небесної Сотні під час Революції Гідності – 105 осіб. У Небесній Сотні семеро героїв з Тернопільщини – це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян, Назар Войтович і Василь Аксенен. Герої Небесної Сотні Назарія Войтовича вшанували у Тернопільському кооперативному торговельно-економічному коледжі, де він навчався. Архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор відправив молебень. Після того вихованці коледжу виконували пісні і декламували вірші на патріотичну тематику. Любов Гадомська розповість більше. Перед входом до коледжу – меморіальна дошка із портретом Назарія Войтовича і білі незабудки – символ пам'яті про наймолодшого героя Небесної Сотні. Архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор відправляє молебень. Вшанувати колишнього студента коледжу Назарія Войтовича прийшли викладачі та студенти. Усього 500 осіб. Назар був, напевно, прекрасною людиною. Ми його за життя не знали, на жаль, але було б класно, якби він жив. Шкода його сім'ї і шкода, що так сталося. Чудові люди завжди самі найперші вмирають. Його вчинок гідний. Не кожен би поїхав отак, от, чисто кинувши все, поїхав на Майдан і захищав свою країну. Відчуваємо гордість за те, що все-таки в, в нашій Україні є такі герої, що можуть постояти за нас. Назар Войтович був справжнім патріотом. Світлана Приймук викладала у Назарія Войтовича рекламу та спеціальні дисципліни. Каже, хлопець завжди вирізнявся патріотизмом.
Він кожен раз, коли відправлявся автобус на Київ, він завжди щось збирав, чи продукти харчування, чи одяг, і відправляв на Майдан. В той вечір він ішов, зібрав в гуртожитку все, що він там хотів, зібрав. І коли прийшов до автобуса, в останній момент він просто тихенько сів в автобус. І вже коли приїхав половину шляху, він аж тільки тоді подзвонив батькам і сказав, що він їде на Майдан. Назарій був в середу на заняттях, в четвер вже десь біля 10-ї години нам подзвонили і сказали, що Назарій загинув. Ми спочатку не повірили, але при ньому був його студентський квиток. На поминальний захід приїхали бабусі Назарія Войтовича. То було золота дитина. Він мені нічого не відповів, все сказала, все робив. Я гину за ним, я не можу. І казав, що бабу, я закінчу то. Я кажу, та ми не будемо мати гроші платити в тій академії. Бабу, я через літо собі зароблю. І ще вам дам трохи грошей і буду мати там заплатити. І не здійснилося. Я кажу, Назаре, щоб ти мені не їхав на Майдан. Баба, я не поїду, але як я буду тут сидіти, ви будете тут сидіти, України ми не будемо мати. Він хотів ще час їхати, його не пускали, але в той день вони з моїм другим внуком договорювалися, але той не мав на рахунку, і той не мав. І вони не могли дзвонитися, і він сам поїхав. Він в дорозі вже дзвонить до тата, тату каже, я їду в Київ на Майдан. А він каже, ну що я тобі вже зроблю, раз ти вже, каже, їдеш, то хто їдь? Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Назарій Войтович родом із Травневого Збаразького району. Його вбила куля снайпера у Києві на Майдані 20 лютого. У лютому 2014-го Назарію було 17 років. Зовнішнє втручання у нову систему оповіщення стало причиною появи у радіоефірі фейкового повідомлення про радіаційну небезпеку 17 лютого. Це визначили під час службового розслідування в обласному управлінні з питань цивільного захисту населення, повідомив начальник відділу оповіщення цього управління Володимир Фаріончук. Що ми достовірно можемо сказати, це те, що три автоматизовані робочі місця, які знаходяться на території Тернопільської області, із яких можна було запустити цю програму, до запуску цієї програми не причетні. Всі три вони були вимкнуті. Зробили ми обслідування блоку, з якого була запущена програма. І воно показало, що була ціленаправлена дана команда на запуск саме цього сценарію оповіщення. Простий пересічний громадянин, навіть якщо він є хорошим комп'ютерником чи айтішником, все рівно це зробити не в змозі. Тут потрібно знати три речі. Стаціонарну IP-адресу, код доступу, а також протокол запуску цієї програми. Не знаючи цих трьох складників, цю програму запустити не можна. Ми зробили запит в ПАТ «Укртелеком», Тернопільську філію ПАТ «Укртелеком», щоб вони надали нам роздруківку надходження всіх сигналів і команд, які були надіслані на цю стаціонарну IP-адресу, за яка числиться за цим блоком. Так як такі дані в Тернопільській філії не ведуться, вони переправили її в центральний офіс на Київ. Якщо в них є такі дані і вони нам їх нададуть, то нам буде легше встановити, звідки була подана команда. Вчора робоча група розпочала службове розслідування. До її складу увійшли представники управління цивільного захисту, Служби безпеки України та підприємства «Озон-С», яке впроваджує нову систему оповіщення у нашому місті, повідомив заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ігор Любий. В неділю 17 лютого о 9:30 в ефірі проводового радіо прозвучало сповіщення про радіаційну небезпеку. Збій нової системи оповіщення управління цивільного захисту області або зовнішнє втручання у неї стало можливою причиною цього. Про це повідомляв начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення Ігор Лівінський. Спростування фейкової інформації оперативний черговий управління цивільного захисту Василь Трач передав по проводовому радіо 17 лютого о 10:15 7 разів та о 10:45 5 разів.
Спалах кору зареєстрували сьогодні у селі Довжанка Тернопільського району. Інфекцію там підхопили 6 школярів. У всіх легка форма важкості перебігу захворювання. Діти перебувають на амбулаторному лікуванні. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марія Павєлєва. За її словами, вчора зафіксували 2 спалахи кору. У Старому Скалаті під Волочиського району захворіли 15 школярів. В одного із них середня форма важкості перебігу хвороби, він госпіталізований. І у 14 учнів легка форма перебігу захворювання. Вони на амбулаторному лікуванні. І у Заліщицькій спеціалізованій школі імені Маковея кір підхопила 5 школярів, з них 4 госпіталізованих, у 2 легка, у 3 середня форма важкості перебігу захворювання, каже Марія Павєлєва. І сьогодні у зв'язку зі спецефіром до Дня Героїв Небесної Сотні телевізійні інформаційні випуски на UA Тернопіль у другій половині дня дивіться о 21-й годині. І зараз дивіться продовження телемарафону «Небесна Сотня. Право на свободу». Йтиметься про Майдан як джерело формування нових лідерів. До зустрічі в ефірі.